більшості шкіл діють суворі методи покарання несумлінних учнів. Їх сварять, лишають після уроків, усувають від занять або взагалі виключають зі школи. Проте в одній школі міста Балтимор вирішили скасувати покарання назавжди, замінивши їх медитацією. Тепер порушники проводять час у спеціальній яскравій кімнаті, яку учні вже прозвали «оазисом спокою». Там вони медитують, займаються різними дихальними вправами та гімнастикою. Також з дітьми працюють психологи, які допомагають їм контролювати емоції та навчитися долати проблеми. І це працює. За кілька років дії програми жодного учня не виключили зі школи. Спокій сильніший за емоції.